Вітаю всіх на моєму каналі, з вами True Investor. І сьогодні в 5-му уроці ми розберемо таку тему, як свічний графік. Дізнаємося, що таке свічковий графік, як працюють свічкові графіки, як читати свічкові графіки, і яку інформацію свічкові графіки не можуть нам донести. Також свічки є Heikin Ashi, і підведемо підсумки 5-го уроку. Присаджуйтесь вигідніше і насолоджуйтесь відео. Дякую. Ну що ж, почнемо з такого маленького вступу. Дивіться, зрозуміло, що для новачків, для торгівлі або в інвестиціях читання графіків може виявитись досить складним завданням, і деякі покладаються просто-напросто на свою інтуїцію та інвестують кошти, ґрунтуючись лише на цьому. Це я так само робив. Всі новачки це проходять, скажімо так. Хоча стратегія і може спрацювати у період бичачого ринку, то вона не підійде для довгострокових угод. По суті, сама торгівля та інвестування – це швидше за все гра з можливістю, вірогідністю подій і ризик-менеджментом. І таким чином вміння зчитувати просто-напросто інформацію життєво важливу практично для будь-якого виду інвестицій. І в даному уроці, 5-му нашому уроці, ми поговоримо про те, що таке свічкові графіки і як з них точніше зчитувати інформацію. Як же ж все-таки працюють свічкові графіки? Для створення кожної свічки просто необхідна така цінова точка. Це точка відкриття, вона є першою, і вона зареєстрована торгова ціна активу протягом певного періоду часу. Також є максимум, це найвища зареєстрована торгова ціна активу протягом певного часу періоду. Мінімум, найнижча зареєстрована торгова ціна активу протягом певного часу. І закриття, остання зареєстрована торгова ціна активу протягом певного часу. Зараз на прикладі приведу вам свічки, покажу, що, де і до чого. Зараз на графіку ви можете бачити червону, а також зелену свічку. Також вона може бути в чорному пунктирі і всередині пуста, тобто біла, або просто чорна. Зеленого кольору це бича свічка, а червоного кольору це ведмежа свічка. І ми бачимо, що одиниця це відкриття свічки, тобто бича свічка відкривається завжди знизу і закривається зверху, тобто це четвірка, а ведмежа свіча відкривається зверху і закривається знизу. Також ми бачимо двойку і тройку на цьому рисунку, що означає, що двойка – це найвища точка даної свічки, а трійка – це означає, що це найнижча точка даної свічки. Також відстань між відкриттям і закриттям називається тілом, а відстань між тілом і максимум і мінімум називається тінню. Відстань між максимум і мінімум свічки називається діапазоном свічки.
Як же ж правильно читати свічкові графіки? Дуже багато трейдерів вважають, що свічкові графіки легше читати, ніж більш традиційні гістограми і лінійні графіки. Навіть якщо вони надають аналогічну інформацію, то свічкові графіки можна прочитати з першого погляду, маючи просто просте уявлення про цінові дії. Як показує нам практика, то свічка показує битву биків і ведмедів за певний період. Як правило, чим довше тіло, тим сильніше був тиск покупців або продавців протягом виміреного вами періоду часу. Якщо тіні на свічки короткі, то це означає, що максимум або мінімум виміреного таймфрейму був близький до ціни закриття. Колір і налаштування можуть дещо відрізнятися в залежності від інструментів побудови графіків, але зазвичай, якщо тіло зеленого кольору, то це означає, що актив закрився вище, ніж відкрився. І червоний кольор означає, що ціна рухалася вниз протягом виміреного вами таймфрейму, і тому закриття було нижче від відкриття. Також деякі фахівці передають перевагу чорно-білим графікам. Таким чином, замість використання зеленого і червоного кольору на графіках будуть показані рухи вгору за допомогою порожніх свічок і рухи вниз за допомогою чорних свічок, як я це говорив раніше. Яку ж інформацію свічки не можуть нам донести? Про це зараз поговоримо. Хоча і кажуть, що свічки є корисні, оскільки дають нам загальне уявлення про цінові дії, то вони можуть не надавати всього, що потрібно нам для всебічного аналізу. Наприклад, свічки не показують в деталях, що сталося в інтервалі між відкриттям і закриттям даної свічки, тільки відстань між двома точками показує свічка. Наприклад, якщо тіні свічі горять від максимуму і мінімуму періоду, то вони не можуть сказати нам, в яких з них відбувся першим, і проте в більшості інструментів побудови графіків таймфреймів можна змінити, що дозволяє трейдерам переходити до більш низьких таймфреймів для отримання більш докладної інформації. Також свічкові графіки можуть містити багато ринкового шуму, особливо при побудові графіків на більш низьких таймфреймах. Свічки можуть змінюватися дуже швидко, що ускладнює їх інтерпретацію. А зараз проговоримо про свічки Heikin Ashi. До сих пір ми обговорювали те, що іноді називають графіком японських свічок, але є інші способи розрахунку свічок. Техніка Heikin Ashi – це одна із них. Heikin Ashi з перекладу з японської означає середня смуга, і такі графіки свічок засновані на модифікованій формулі, в якій використовуються дані про середні ціни. Основна мета – згладити ціновий рух і відфільтрувати ринковий шум. Таким чином, свічки Heikin Ashi можуть полегшити визначення торгових трендів, цінових моделей і можливих розворотів. Трейдери дуже часто використовують свічки Heikin Ashi в поєднанні з японськими свічами, щоб уникнути просто-напросто хибних сигналів і підвищити свої шанси на виявлення ринкових трендів. Зелені свічки Heikin Ashi без нижніх тіней зазвичай вказують на сильний висхідний тренд, в той час як червоні свічки без верхніх тіней можуть вказувати на сильний спадний тренд. Хоча свічки Heikin Ashi були потужним інструментом, як і будь-який інший метод технічного аналізу, у них є свої обмеження. Оскільки в цих свічках використовуються усередині цінові дані, то для формування паттернів може знадобитися більше часу. Крім того, вони не показують різниці в цінах і можуть приховувати інші дані про ціни. І на заключення п'ятого нашого уроку наші заключні думки по поводу свічок. Скажімо так, що свічкові графіки являються одним з найбільших фундаментальних інструментів для будь-якого трейдера або інвестора. І вони не тільки забезпечують візуальне уявлення руху ціни для даного активу, а також можуть пропонувати гнучкість для аналізу даних на різних таймфреймах. Як вже говорилось, від 1 хвилини до навіть року. І широке вивчення графіків і моделей свічок в поєднанні з аналітичним складом розуму і достатньою практикою може в кінцевому підсумку дати трейдеру перевагу над ринком. Тим не менш, більшість трейдерів та інвесторів згодні з тим, що також важливо розглянути інші методи, такі як фундаментальний аналіз. Надіюсь, в п'ятому уроці ви дізналися багато нового. Дане відео було для вас корисним.
Якщо це так, ставте, будь ласка, палець догори, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, та пишіть коментарі. Для мене дуже важливо знати вашу позицію і що ви про це все думаєте. Всім дякую і до зустрічі в 6-му відео, в 6-му уроці.